Видно, не видно. Так, Wi-Fi повинен бути. Всім доброго здоров'я, чемпіони. Набігло у мене трішки запитання, які я буду сьогодні з вами розглядати. Я хочу також максимально, щоб була активна аудиторія. Мені буде потрібно також долучити ваші запитання з нашого онлайн, нашої онлайн-зустрічі. Привіт всім! Сьогодні буде фітнес-ефір. Будемо говорити спочатку відповіді на запитання, які будуть, звісно, приходити у чат. І також додатково у мене є запитання, виписані від учасників клубу та й взагалі від людей, які є підписаними на різні розсилки. Сьогодні будемо розгортати максимально педантично. Я не робив жодної розсилки, тому аудиторія, в принципі, може бути така, яка консервативна. Тобто ті, хто прийдуть, ті прийдуть. В записі не знаю, чи буде, якщо мені не буде лінки, то я її обов'язково запощу. Так, якщо зараз... Так, почекаємо трішки, щоб долучилися люди. І мені буде важливо почути, як мене взагалі чути, як мікрофон, чи немає жодного ехо. Поставте, будь ласка, сердечко, хто дивиться зараз, хто прийде в чат, чи чути мене, чи ні. Чи добре мене чути, чи немає ехо, зайвих звуків. Поставте, будь ласка, плюсики в чат. Або просто сердечко понатискайте. Для мене це буде дуже цінно. Ось, бачу, пішла вгору. Одна, друга, третя, сердечко є. Чудово. Ну що ж, давайте тоді зразу буду приступати до справи. Будемо дивитися вже по ситуації. Знову ж наголошую, розсилки я не робив. Тому аудиторія сьогодні буде така вузька, багато людей не очікуємо. Працюємо чисто консервативно. Якщо у вас є якісь фітнес-запитання, ви їх, будь ласка, задавайте. Я їх буду розгортати максимально в своїй компетенції. Я не є лікар-дієтолог, мене не плутайте, будь ласка. Я лише сертифікований фітнес-тренер Європою, Євросоюзом і також нутриціолог, тому що дієтологія – це відноситься до медицини. Тобто це є лікарський напрямок лікування людей. Тобто дієтолог – це трішки в нашому розумінні розмито. Для мене, наприклад, нутриціолог зараз – це як людина, яка може направляти, коригувати. Тобто я себе відчуваю нутриціологом в повній мірі, тому що маю для цього дипломи і сертифікати, так, і своєрідні права. Але не дієтологія. Будь ласка, якщо у вас є якісь проблеми в лікарському плані, тобто ви десь відчуваєте якісь болі чи ще щось, у вас там гастрити, як їх лікувати, я цим не займаюся, повірте мені. В мене інші напрямки розвитку, тому це не до мене. Давайте тоді зараз відповім на запитання, яке найбільше мене розігріло. Це задає Андрій Вареник. Скажіть, як ви ставитесь до методу схуднень за допомогою холоду? Начебто холод знищує жирові клітини. Це розвод чи ні? Бомба. Цей тренд, знаєте, коли пішов? Ви, якщо вам подобається запитання, підтримайте його, будь ласка, сердечками. Натискайте сердечко, для мене це буде дуже цінно, я буду бачити, о, такі запитання аудиторії цікаві, та? І таким чином ви будете отримувати більше відповідей на такі запитання в подальшому. Ну що ж, відповідаю на запитання Андрія Вареника на рахунок того, що взагалі зникають жирові клітини. Давайте зразу візьмемо і вивчення нашого тіла. Так? Раніше, якщо я не помиляюсь, до 2005-2006 року, взагалі казали, жирові клітини, якби вони виростають і все, більше їх не дублюють, тобто немає своєрідної гіперплазії. Вони думали, що є тільки гіпертрофія, тобто що таке гіпертрофія? Нарощення їх, так? Більший об'єм. Але нещодавно вчені виявили, що люди, які мали велику кількість ожиріння, раніше були худощавими, тобто навпаки, вони отримали гіперплазію, тобто їх примноження. Вони змножувались, тобто люди на фоні того жирніли і збільшували кількість тих клітин. Тобто та теорія, яка жила до 2006-2005 року, яка вмивалася нам в мозок, що ми, в принципі, маємо певну кількість адіпоцитних клітин, адіпоцитні клітини там, де якраз зберігається нас з вами жир. Тобто це такі складові приміщення, там, де злий там, дядько інсулін, все туди запихає. Ну, це ми зараз ще розвіємо. От, і значить, мені Андрій задає питання, каже, ну от за допомогою холоду, кажуть, термогенні дії своєрідні, так? От, руйнуються адіпоцити. Ну, давайте так, адіпоцити, вони не руйнуються, по-перше, вони йдуть під шкірою. Якщо отримує якесь навантаження при холоді, це ваша шкіра. Є в нас бурий жир, який, в принципі, забезпечує нас теплом, так? Але його кількість, ну, наших, в принципі, з вами таких, ми ж не в яку тій живемо, правильно? Тобто в нас кількість його де присутня? Де в кого є в руках, де в кого ні, і в більшості випадків в щоках. Чому щічки червоніють, коли холодно? Оце за рахунок бурого жиру. Далі жир в нас який йде? Білий і, відповідно, вісцеральний. Вісцеральний жир – це який в нас, в принципі, піднімає тиск, робить гіпертонію, ну і тому подібні штуки. Вісцералка, вона в великих кількостях і дуже небезпечна, навіть на рівні високого холестерину.
От. Але людина, яка запихає себе в цю камеру, яка опускається там до низьких дуже температур, вона не може втратити адіпоцити. Тобто максимально те, що вона навантажить свою шкіру, організму доведеться використовувати велику кількість енергії для того, щоб зігріти, вона буде труситися, тому що якраз оце скорочення м'язів, яке ми маємо, воно нас зігріває. Тобто ми отримуємо своєрідний такий енергетичний підігрів. Тобто ми використовуємо АТФ. Але зрозумійте правильно, що коли ви зайшли в камеру, ви там не можете знаходитись 2, 4, 5, 7 годин. Якщо ви поїхали в Якутію, пожили там 4-5 місяців, тоді, напевно, ви б спалили велику кількість жиру. Але так як ви заходите в таку камеру на півгодини, ви отримуєте стрес, та активовується бурий жир трішки на щічках, і то ці камери вони по шиї. Тобто верх голови, голова, вона там не задіяна. Тому бурий жир там теж не сильно активовується, тому не водьте себе в обман. Якщо ви зайшли в таку камеру, ви використовуєте глюкозу, обігріваєте себе за рахунок глюкози. Там м'язи скорочуються, тобто у вас виходить так, що ви нічого не робите, саме тіло все за вас виконує. Тобто у вас для скорочення використання АТФ, тобто АТФ – це така одиниця, одиниця енергії в нашому організмі, аденозин-трифосфат. Відповідно, якщо ви перед тим добряче поїли, особливо голодної їжі, ви можете не хвилюватись, ви спалите велику кількість саме глюкози з цієї їжі, шлунок почне максимально швидко постачати все в кишківник, в кишківнику буде йти абсорбація, тобто в даному випадку ви будете отримувати максимальну енергію, глюкозу в крові і її використовувати. Нічого там не буде йти за рахунок жиру. Привіт, чемпіони, нагадую, всі запитання, які будуть від учасників цієї трансляції, вони будуть відповідатись перші. Ті, хто задавали їх в чат в приват, тобто ті, хто хочуть десь не бути сильно публічними, їхні запитання будуть навпаки, відсторонені. Тобто, якщо у вас є запитання, ви його, будь ласка, пишіть. Привіт, Андрес, привіт всім. От, я відповідаю на запитання Андрія Вареника. Скажіть, як ви ставитесь до методу схудення за допомогою холоду? Начебто холод знищує жирові клітини. Це розвод чи ні? Моя думка, що це в більшості випадків є маркетинг, так? Шкіра, звісно, вона тоді отримує певний такий релакс, ви відчуваєте після холоду таку бадьорість, у вас є велике відчуття голоду. Ну, в принципі, нічого дивного. Що таке взагалі в більшості випадків голод, якщо дивитись на фон ендокринної системи, не на гормони, так? Голод – це тоді, коли аденозин-трифосфат, тобто у нас велика кількість не цукру в крові, давайте так, гіпоглікемія, гіпергликемія, це ми відкладемо. У нас є аденозин-трифосфат, і коли аденозину дуже багато, він працює як нейромедіатор, він підключається до мембран клітин, до своїх рецепторів. І коли велика кількість аденозину, у нас виходить така штука, що ми якби виснажені, організм розуміє, блін, не вистачає АТФ, не вистачає енергії. Ось, і тоді він дивиться вже гіпоглікемія, гіпергликемія, що в нас робиться в крові, тобто це теж контролюється на рівні гормонів. І виявляється, що в нашому організмі, наприклад, є певна кількість крові, а цукру десь на рівні 4, так? Ну, це виходить ще трішки і буде гіпоглікемія, тобто дуже низький цукор. І тоді починається забезпечення. Швидке забезпечення відбувається не з вашого жиру, чемпіони, а вашого глікогену. Якщо ви добре навіть поїли, посиділи в такій кравосауні годину-дві, ви будете все рівно максимально швидко отримувати енергію з глікогену. І це може тривати навіть впродовж 5 годин такої сауни. Тобто розраховувати на стрес, який ви отримуєте, він собі в стресі, і організм буде повільно спалювати жир. Віктор Солоянов, покійний, я про нього писав нещодавно в пості, він чітко про це говорив. Тобто ваш організм в стресі, він старається максимально пришвидшити процес, тому що вам треба забезпечити себе енергією. Які швидкі процеси у нас є? Правильно, розщеплення глікогену і також глюконеогенез. Тобто на глюконеогенез, неогенез з білків ми використовуємо, виходить, амінокислоти, і ті амінокислоти йдуть в топку. І ми палимо їх, отримуємо глюкозу. Але це ж теж довгий процес. Тобто глікоген спочатку, потім глюконеогенез, і на тому фоні вже в кінці буде включатися своєрідний такий ліполіз. Тобто ми будемо спалювати з вами жир. Тому не ведіться на якісь прикольні штуки, які вам почарівним способом щось можуть змінити там за пару хвилин, за пару годин. Тобто такі кравосауни, вони прикольні. Тобто чисто стрес для організму, піднімається адреналін, особливо качкам, які шукають стресових гормонів, які кажуть, блін, мені треба тесто загнати там чи ще щось. Та піди краще собі і зроби природньою стрес, пригни з парашуту. Та Своєна взагалі говорить, каже, якщо б люди брали, пригали з парашуту і потім, пригали з парашуту і після того зразу почали там робити жим, штанги, та в них були такі грудні, каже, здорові. Тому що на цьому фоні велика кількість стресових гормонів, вони будуть робити так, щоб ви максимально відновились швидко, тому що це якраз їхня функція. Добре, на що, на рахунок другого запитання хочу ще підняти, тут в Ютубі мені написав хлопчина,
Зараз його відкрию. Привіт всім, чемпіони, привіт, хто ще не був. Я відповідав щойно на запитання по креосаунах таких сладійних, тобто там, де вас заганяють в мінус, мінусову температуру. Це я б не сказав, що сильний ніф, тобто прикольно для того, щоб отримати стрес, але руйнування адіпоцитів там, чи жирових клітин, це безглуздо про це вірити, тому що ваш організм, те, що він конструює, він сам буде руйнувати. І для цього потрібні певні обставини. Зараз подивимось. Коментарі. Ось. Про голодування нам чоловік задавав. Дякую за ефір. Скажіть, що є джерелом енергії для мозку, якщо людина голодує близько тижня? Дивіться, я скажу зразу, що я йому відповів. Чудове запитання. Мозок та нервова система загалом є вибагливими до глюкози. Як виявляється, нові дослідження туди, вона може проходити крізь оболонки клітин і не потребує навіть інсуліну. Уявляєте собі, тобто от зараз, це було нещодавно, у 2018 році, чисто фактично доведено те, що, наприклад, мозок і деякі ще органи, які дуже сильно залежні від глюкози, вони можуть обходити інсуліновий ключик. Що таке інсуліновий ключик? Уявіть собі, що у нас з вами є інсулін, він піднімається, кишенькова залоза його продукує бета-клітинами, вона виходить в кров, круто. Тобто глюкоза є, значить інсулін є, все. Вона почала розносити по м'язах, тобто супер. Пройшла кров по м'язах, постукала всюди, якби інсулін постукав, повідкривав ключі, загнав глюкозу і вийшов. Але виходить так, що коли ви з'їли, наприклад, шоколадку, і ви її з'їдаєте, і думаєте, що вона вас десь перетравиться трішки пізніше, то ви помиляєтеся, оскільки абсорбація вже проходить в ротовій порожнині, особливо глюкоза, а потім вже в кишковнику, тобто тонка кишка вже там, де абсорбація основна глюкоза. Тобто в шлунку вона не абсорбовується, не ловіть себе на ці ілюзії. Ви отримуєте глюкозу, яка прийшла, наприклад, коли топився шоколад у роті, так, у вас йде абсорбація глюкози, і мозок вже може її отримати. Уявіть собі, без інсуліну, без якихось додаткових шляхів. Якщо ви в темі, якщо вам подобається стиль, ви нажимаєте, будь ласка, сердечко, щоб я знав, що я в темі, так? Якщо я буду бачити сердечко, я буду максимально деталізовувати для вас. От. І значить глюкоза, тобто вона така прикольна, така класна, що мозок її хоче зразу сам, тобто без інсуліну. Йому не потрібно інсуліну для того, щоб забезпечити прохідні через мембрани клітин. Добре, тоді, значить, яка фішка? Людина мене питає, що є джерелом енергії для мозку, якщо людина голодує близько тижня? По-перше, близько тижня, якщо ви голодуєте, я вже надсилав це в пості попередньому, я зараз це максимально деталізую, що голодування, тобто процес ліполізу максимально активовується на 5-7 день. Ви почали голодувати, і багато людей думають, що в цей момент все, я голодаю, в мене вже от цей момент починається активація адіпоцитів, ліполіз, все, я от перестав їсти тільки цю шоколадку, і в мене вже автоматично палиться жир сідниць. Ні, ну це ж безглуздо, розумієте, що у вас в організмі, якщо він вас, за вас не піклувався, була би повна срака, як каже мій друг. Товариш Володя мені чітко говорить, от він не любить таких педантів, як я, які все рознюхують, роздеталізовують. Він каже, ось так, і обрізаєте все. Що мені подобається у вигляді голодування, так? Багато людей роблять це для оздоровлення, хоча не усвідомлюють, що організм отримує великий фон стресу, втрачає велику кількість анаболічних процесів, тому що наш організм взагалі оновлюється. Оновлюється і кожного разу йде дублювання. Тобто в нас є такі ДНК, по яких ми робимо дублювання клітин. Тобто уявіть собі, що клітина, вона наповнювалася глюкозою, жила, все добре. От у вас, наприклад, є селище, ви собі купили там вілу, ви собі там живете, у вас ніхто не рухає, у вас є вода, електрику ви собі отримуєте, деколи вам там її постачають. Не знаю, як вона там доходить, для мене електрика це взагалі там другий всесвіт. Ну, в даному випадку ви її отримуєте, ви відчуваєте, що телефон заряджений, є тепло, вам постачається газ, ви такі щасливі, все класно. І тут, значить, мер міста каже, ну, блін, на цьому селу треба поголодувати. Ну, кажуть, якщо вони нічого не будуть отримувати, значить, в даному випадку вони будуть якось більш такі кращі, більш оновляться, потім будуть більш енергійніші. Ну, це ж безглуздо. Тобто клітини починають впадати в стрес. При стресі що активовується? У нас є, звісно, нейромедіатори. Нейромедіатори – це такі штучки, які прикріпляються до таких спеціальних рецепторів наших клітин. І вони починають валити нас або в депресію, або сильно дуже нас активовувати. От, наприклад, один з таких медіаторів є АТФ.
Тобто те, що я недавно ще говорив, аденозин-трифосфат – це взагалі, типу, наша молекула. Тобто от вона руйнується і від ми отримуємо енергію. Але аденозин, сам аденозин без фосфатів, тобто без трьох фосфатиків, він є нейромедіатором, який приліпає до рецепторів і говорить. Велика кількість таких аденозинів, відповідно, говорить, що немає енергії. Відповідно, запускається процес постачання АТФ, швидкого постачання АТФ, а де ми це можемо отримати? Правильно. Ми отримуємо це, знову ж таки, з процесу, який називається глюконеогенез, або з глікогеном. Тобто це робиться дуже швидко. І цей процес може тривати до 2-3 днів. І люди, які там кажуть, я йду на голодування і спалю 2-3 кілограми жиру, вони, по-перше, себе обманюють, але зате вони можуть почувати себе дуже круто. І знаєте, на якому фоні більшість людей себе почувають круто? Вони йдуть голодувати, але вони споживають рідини. Отака рідина, як кофеїн, наприклад, кава. От я зараз буду з вами говорити і пити цю каву. Тут є велика доза кофеїну, хоча в чаї вона є більшою, але кофеїн, він підключається до наших рецепторів. Тобто він виходить так, що займає рецептор місце аденозину. Тобто виходить так, що цей аденозин, він не може прикріпитись, бо тоді застряг там саме наш кофеїн. От люди такі п'ють дуже велику кількість кави, вони якби відчувають себе бадьорими, вони голодають, вони п'ють ще якісь рідини, ще якісь. От, але голодування в них проходить типу бадьор. От. Але на виході велика кількість стресу, може бути депресія, зриви, голодування, там сімейні якісь конфлікти на цьому фоні. Але це лише там день, два, три. В подальшому можуть вимикатися взагалі гормони, тобто мінятися цикл організму. І наша клітина, яка була раніше забезпечена, який було все круто, все класно, там аденозин-трифосфат, значить, руйнувався, створювалася енергія, вона могла скорочуватись, аденозин-міозин і актин могли собі скорочуватись, тобто все працювало, митохондрія, все класно. І тут в один момент починає все змінюватись. Деякі клітини цього не витримують. На жаль, вони не можуть це витримати, чемпіони. І уявіть собі, що ви живете в такому селищі, де мер вам каже, ну все, цьому селу нічого не потрібно. І вас просто відшивають, кажуть, ну будьте без електрики, без води, без нічого. Як ви себе будете почувати? Я думаю, що будете бити на паніку, у вас буде підніматися трішки стресу. Такі клітини дуже великій кількості можуть ставати такими незалежними в подальшому. Тобто вони скажуть, так, пішли вони всі, я собі сам воду проведу, я собі сам буду електрику створювати з електробатарей. Я собі сам каналізацію зроблю і буду автономний від всіх. І що робить більшість клітин? Вони можуть взагалі закриватися від глюкози в подальшому. Тобто є така резистентність, інсулінова резистентність, тобто преддіабет в більшості, великій кількості людей, він формується, десь 45% людей зараз статистика ходить. Тобто такі голодування, вони можуть навіть постачати нам, наші клітини робити нашими ворогами. Круто. Добре, ви скажете, ну як цей чувак японець, що придумав автофагію, яка очищення проводить, смітників наших, так? Звісно, не всі клітини вам віддадуть сміття, тому що не всі клітини підозрюють, що це взагалі сміття. Так, немає чіткого маркера, це сміття, так? От, по-друге, зрозумійте ще одну штуку, що ці дослідження проводилися, наскільки я не помиляюсь, на дріжджах. Уявіть собі, де люди, де дріжджі, так? Це трішки різні речі. Тому, будь ласка, знову ж таки, включайте адекватність. І в основі я хочу зробити один такий аргумент, одне речення, хочу сказати відповідь на це запитання. Для мозку джерелом є глюкоза, і вона буде, в даному випадку, навіть якщо ви голодаєте, все-таки проходить процес глюконеогенезу, спалюються ваші мізеєві корсети. Подивіться на людей, які худнуть, так? Анорексія, які страждають нею. Не скажеш, що вони там супер підкачені, чи нехі мізеві корсети. Них деколи кістки просто торчать, і страшно дивитись на них, так? Тому фішка яка? Ви спалюєте в даному випадку також глюкозу, навіть якщо голодаєте до 5-7 днів. Тобто в голодуванні не будуйте ілюзії, що ви будете спалювати лише жиром. Це найбільша помилка, яку можете робити. Тому я цій людині, Євген Дубовик, я сподіваюся, відповів вам максимально детально. Ось. Якщо я щось забув, зараз я собі нагадаю. Ну і не забувайте, що глікогену у вас досить таки багато. В кожної людини, от, наприклад, в тренованих атлетів, які мають м'язовий корсет, може досягатися в загальному кількість глікогену до 500 грам. 500 грам глікогену, вибачте мене, це, якщо по 4 кілокалорії порахувати, 2000 кілокалорій. І наскільки я не
Помиляється, глікоген може якось так трансформувати, що не йде втрати. Наприклад, при розпаді глюкози, замість того, щоб отримати, наприклад, з білка 4 там, чи з вуглеводу 4 кілокалорії, ми отримуємо по факту 3 чистими, в деяких групах 2. Тобто 2 АТФ ми отримуємо там, а там отримуємо 4 чистими з глікогену. Наскільки я не помиляюсь, ми вивчали це в Акуруні, тобто на сертифікації на турашку. Але я вже точно не пригадую, скільки то педантично, чи 3, чи 4. Тобто уявіть собі, що ви отримуєте десь при своєму загальному обміні речовин, при своїй слабенькій активності, тому що коли ви голодаєте, якусь активність проводити колосально буде дуже важко, ви можете навіть протягнути 2 дні на глікогені, уявіть собі. Звісно, на фоні буде запускатися глюконеогенез для того, щоб контролювати гіпоглікемію, гіперглікемію. Але, блін, це не весело. Тому ось так, про голодування, чемпіони. Так, я бачу, що в нас активність, в принципі, хороша. Зараз я всім помахаю. Я не робив жодних розсилок, тому ті, хто є, якщо у вас є якісь запитання, тобто це буде чисто така консервативна транса для тих, хто прийде. Я не роблю це на Фейсбуці, я роблю локально в Інстаграмі. Для тих, хто цікавиться фітнесом, я думаю, що це буде максимально підігріто. Напишіть мені, будь ласка, чемпіони, які у вас запитання? Можливо, щось є новенького, що у вас виникло, що турбує, які були проблеми найближчими оцими тижнями, які пройшли? Можливо, десь зіткнулись з ситуаціями. А я зараз ще вам відкрию декілька таких фактів. Кофеїноман. Ага, запитання згадав, прикольне таке, про роздільне харчування. Я не пам'ятаю, хто мені задавав його. Це один з... А, це Олесь. Олесь, якщо ви будете дивитися цю трансляцію або відеозаписи в Ютубі, в Фейсбуці, будьте готові, що я максимально деталізую саме сьогодні відповідь на ваше запитання. Про розподіл харчування. Юрій Сай, до речі, це теж мені задавав це запитання. Про розподіл харчування, так, як наш організм взагалі сприймає там певні продукти. Наприклад, він мені Юрій дав приклад, каже, ось огірок з помідором, наприклад, в салаті, він може піднімати певну кислотність шлунку і впливати трішки на взагалі наш організм. Давайте розберемося, що процес жування проходить у нас в ротовій порожнині, далі ж все падає в шлунок, через правохід в шлунок, правильно? І кислотність шлунку, не забувайте, будь ласка, кислотність шлунку може досягати там в когось там 1,5, в когось 1,6. Та коли дуже сильна кислотність, наприклад, велика кількість кислоти, ми отримуємо печію. Так? Всі ми добре знаємо, як це пече, як це неприємно, як викликає кашель. І це, в принципі, пошкоджується клітина, яка десь готова до того. Так? Там є певний слив для того, щоб це не сильно травмувало. Уявіть собі, якщо б десь на шкіру ця кислота впала без оболонки, так? Просто пробікає тебе до дирки. Так само вона може, ця кислота, розчинити метал. Тобто концентрація настільки велика, що ви можете закинути туди будь-що, там будуть певні комки, якщо, звісно, ви будете не пережовувати, у вас будуть комки, це може впливати в подальшому на загальне перетравлення. Але якщо ви добре пережовуєте їжу, якщо у вас немає з цим проблем, ви можете їсти все повністю підряд. Ви можете з'їсти там жир, политу олію, яйце, жовток, білок, зверху помідор, огірок, і це все повністю прожувати, і ваш організм в подальшому все розкладе по поличках. Ось ця, знаєте, педантичність до якоїсь там їжі, до харчування, вона набагато більш якась така прив'язкість. Ну, знаєте, от люди так до деталей чи зачіпаються, а, наприклад, ніхто не звертає увагу там, що горілка з коньяком – це взагалі небезпечний яд. От скажу так. Ви скажете, ну, блін, давай, якщо ти зачепив ту тему, розкажи, чому так. Я розкажу. Сам прикол в тому, що, наприклад, при споживанні горілки ми отримуємо етанол. Етиловий спирт, він сам по собі м'якше переноситься, чим коньяк. Ви скажете, чому після коньяка більший будун? Не знаю, чи ви споживали. Я споживав і коньяк, і горілку. Тобто для мене дуже легко відрізнити, як себе почувати після коньяку, а як себе почувати після горілки. Ось, а в коньяку, крім того, що є етил, ще є такий метанол. Напевно, всі знаєте, що це таке. Взагалі це рахується як газ, ну, в принципі, це утворення, яке дуже токсичне для нашого організму. Воно займає там чуть не перше місце. І виходить так, що в нас є такі рецептори на клітинах, які
коли проникаєте, ну, він займає там своє місце. У нас є нейромедіатори, якщо я не помиляюсь, гамак, зараз, глютамат і гамак-амінно-масляна кислота. Ось. Ці нейромедіатори, вони відповідають за спокій і за швидкість. Наприклад, коли велика доза кофеїну, відштовхується, значить, спокій, так, глютамат в даному випадку блокується і активовується максимально, вибачте, чи глютамат, чи гамак, я вже точно не пам'ятаю. Один з нейромедіаторів сильно активовується. І от, коли ви споживаєте, значить, горілку і споживаєте коньяк, ви робите таку штуку, що причіпляється спочатку етанол, після чого його наші ферменти печінкові розробляють, забирають, і на його місце швиденько приходить метанол. Тобто виходить так, що у нас йде подвійний будун. І в ці моменти ми відчуваємо дуже себе кепсько. Насправді, ніби якби і були п'яні, потім знову п'яніли. І це за рахунок того, що ми можемо зробити таке змішування. Про це ніхто не запитує, тобто всі, якщо бухають, там вони або з кока-колою, або з редбулом, або з кофеїном. Тобто уявіть собі, що це дуже великі дози, які можуть бути летальними, тобто небезпечними. А от з харчуванням, тобто там огірок з помідором з'їсти, звісно, треба вмикати максимальний педантизм. Ну, мені здається, інколи ми доходимо до крайностей. Тому, будь ласка, якщо ви споживаєте щось, ви можете, я бачу людей в кунсткамері, раніше була така передача, де людина просто брала і їла метал, в прямому значенні цього слова. Вона просто їла метал, там він через деякий час, як то кажуть, покинув наш світ, але він їв впродовж декількох років, навіть запивав те все машинними якимись розчинами, уявіть собі. А ви питаєте про гірок з помідором, ну, не хвилюйтесь. І все, що буде потрапляти в нашу їжу, то в наш шлунок, тобто все, що проходить в кишківник, буде проходити абсорбація. В подальшому все розщепиться на амінокислоти, на жири. В даному випадку клітковина буде сприяти перистатиці кишківника. Тобто всі ці процеси вони будуть проходити автономно. Десь так. Хвилюватися за це не потрібно. Зараз ще для вас пошукаю щось цікаве. Хто буде дивитися трансову запис, я думаю, вам буде цікаво послухати ще деякі штучки. Так. Як мене чути в загальному? Хто буде дивитися трансляцію? Поставте, будь ласка, сердечки. Чи чути мене добре, чи ні? Щоб я зорієнтувався. Секундочку, зараз чемпіони. Так. Дуже велика така, знаєте, була похибка, коли ми з вами думали, що не зможемо зробити наповнення глікогену. Глікоген – це такі наші баки. Уявіть собі, що наш мускул, або, наприклад, печінка, в ній є така саркоплазматична така речовина, от саркоплазма, і там, значить, є глікоген. Це така енергія для того, щоб ми могли використовувати. Це такі батареї, як в нашому телефоні, але вони в нашому організмі. Дуже крута штука, всім рекомендую. Ось, і ми маємо, значить, з вами розуміти, що цей глікоген, раніше ми взагалі підозрювали, що наповнюється виключно з глюкози, тобто печінкові ферменти, коли є надлишок, велика кількість глюкози проходить в печінку і формується глікоген, тобто дуже важкий вуглевод, який в подальшому дуже швидко може використовуватись як енергія для нашого організму. Але нещодавно сказали таку штуку, що може використовуватись жир для того, щоб забезпечувати наш організм глікогеном. Виявляється, що при тому самому голодуванні, так, чи, наприклад, при виснажливих тренуваннях з хорошим харчуванням, наприклад, клієнти клубу сексуальних тіл не відчувають жодного разу голод, і в них відновлюється глікоген, та він відновлюється повільніше. Але відновлення проходить на основі також деякого там дотичного ліполізу. Тобто ви маєте розуміти, що в даному випадку наш
організм, він адаптивний. Навіть з того, щоб трансформувати в печінці жир, зробити кето-тіла, потім зробити, якщо не помиляюсь, все формується в ТТЛК, в циклі Кребса. І далі вже йде розбір. Будується глікоген, будується з вашого жиру. Проходить з вашого жиру і йде прямо в топку, як кажуть. Ось це мені дуже подобається. Так. Ще які приколи є тут класні. Значить, дивіться, по вітамінах. Багато з вас знають, що є вітамін такий, як B12, залізо. Ну, тобто, якщо його немає в достатній кількості, ми отримуємо з вами анемію. Це знають жінки, особливо при різних розладах, там, при вагітності, коли маленька кількість заліза, тобто, потрібно давати забезпечувати. Коли маленька кількість заліза, ми не зможемо нормально постачати кисень в організм. Ось. І в нашому кишківнику виявляється, що виробляється лише в певній ділянці виходить цей вітамін. Я думаю, що для кожного з вас... Так, щось перебиває. Чи добре мене чути, чемпіони? Бо щось я бачу, проглюкує. Глюк, я вже так хочу поміняти Wi-Fi, чемпіони. Я так вже хочу поміняти його. Добре. Значить, чути мене. Чи не чути? Поставте сердечко, будь ласка, якщо мене чути. От реально, виручіть. Буду вам вдячний. Зробіть добру справу. Чути добре. Чудово. Тому, значить, якщо ви йдете на якесь харчування, таке як дієтичне, не хвилюйтеся. Ви будете в даному випадку також відновлювати глікоген. Ця апатія, небадьорість при ситості – це міф. Це міф, знаєте, в тому якраз, що ми блокуємо інколи кофеїн, я зараз роблю, так? Ми блокуємо аденозин. Виходить так, що з нашого боку ми можемо як і підтримувати організм, так і його обманювати. А коли обманюємо організм, ми обманюємо самих себе, тому що гормонально чисто працюємо по-різному. Добре, які в мене ще є для вас соковиті новинки, так? До речі, знаєте, яка штука? 80% новеньких і не протренуються більше одного року. Тобто, якщо ви прийшли в спортзал, і ви кажете, все, я зміню своє життя, у мене буде суперпрес, у мене будуть гарні стосунки зі всіма, я буду суперкласний-класний, чи класна-класна, врахуйте, що ви, можливо, потрапите в 20%, які залишаться, будуть себе підтримувати. Тому що 80% зливається. І це не якась фантазія, це чисто підрахункові дані, статистичні дані. Ви отримуєте 80% шансу просто як звалитися з залу, не ходити туди більше. Тому якщо ви підходите до спортзалу, часто чую рекомендацію, Ростик, як мені не здатись, як мені не витримати це. А навіщо здаватись, навіщо витримувати? Значить, у вас є якесь випробування. Тобто, якщо ви ставите перед собою якусь ціль, наприклад, бути для когось прикольним чи там класною, для когось подобатись, чи це справжня ціль ваша? Тобто, якщо ви для самого себе не ставите якусь ціль, тобто трансформуватись для того, щоб там виглядати краще в дзеркалі, більше собі подобатись, так? Тоді, в принципі, ця ціль вже буде більш реалістична, ви можете до неї дойти. Якщо будете комусь спробувати сподобатись, знаєте, як це буде? Ви такі приходите до цієї людини, дивись, в мене з'явився вже верхній прес, він такий, ну так, да, круто. Йдемо фільм подивимося, поїмо щось. Чи це ви хотіли? Я думаю, що тут краще, знаєте, коли я от задаю питання людям, які проходять клуб сексуальних тіл, кажу, а що ти хочеш, Драйн? Ну скажи, яка ціль в тебе? Що ти хочеш? Ну, я там для жінки хочу, або дівчину зову. Я так кажу, ну хіба що ти протримаєшся на тому, що ти постійно буде говорити, що ти трансформовуєшся. Якщо вона хоч раз тобі, чи він не скаже, що ти трансформувався, тебе можете так розізлити, ти спалиш цей абонемент, ти пошлеш всіх. Ти підеш на жжешся того солодкого, да, там, чи швидких вуглеводів, нап'єшся кока-коли, будеш дивитись фільм і жерти чіпси, і тебе буде депресія. Тому що ця ціль була поставлена на комусь. Краще робіть це на славу Бога. Будь-яка трансформація. О, Роман, чудове запитання. Як ти добувся своєї форми? А я й не добувався чемпіон. В мене не було цілі виступити на якихось змаганнях. В мене була ціль
не бути тупим дрищом. Знаєте, коли ти інколи йдеш по вулиці, ти якби відчуваєш, та, ну, от коли починався старт від дрища фітнес-моделі, проект, в мене було таке інколи відчуття, що я якби розумний, але ну, толку з того, знаєте, там, по фітнесу якби знаю, і по ще якихось штуках знаю. Але фактично продемонструвати результат, а піти в дорогий ресторан, там, закинути фотку, там, що є гроші, нема грошей, тобто візуально ти все рівно не здаш екзамен. Тобто люди, якщо будуть дивитись на тебе, маленька частина захоче, але велика частина не захоче, наприклад, трансформуватись з тобою. Я це дуже добре розумів, я відчував себе жирненьким дрищом і хотів максимально себе бачити в дзеркалі таким, як себе бачу. Тому що дивитися в дзеркало і бачити дрища, постійно депресія, знаєте, і так деколи дні бувають галімі, та? А тут ще ти стоїш зранку в дзеркало, дивишся, і ти ще й дрищ такий, і ще й жирний деколи, пресу не видно. І ви собі бути жирним дрищом, це ж, напевно, депресія в людини зразу. Тобто, якщо ти себе не любиш, ти хочеш себе полюбити, в першу чергу, можливо, варто змінити якісь певні там візуальні картинки в дзеркалі, так? От десь мене це мотивувало, хотілося більшого, хотілося не лише бути інтелектуально розвинутим, оскільки зараз вік Ютубу, там кожен другий дуже розвинутий, дуже крутий. Ти там дивишся, прям всі якісь можуть писати книги, можуть бути такими класними трансформаторами. Ну а по суті, в практиці багато людей зливається, тому що практика вона найважча. Ось, моя трансформація триває близько 13 років, і це, напевно, можна назвати цей шлях. Тому що коли мені було погано, мені було боляче, в мене були якісь депресії, якісь стани, там, важкі розставання чи ще якісь штуки. Тобто я завжди йшов і тренувався. Це мене допомагало. Ти які таблетки приймаєш? Ну, давайте зразу скажу вам так. Таблетки, які я приймаю, ну, деколи парацетамол, приймаю так, як знеболювач. Ібупрофен можу приймати. Якщо вас так ну, педантично детально цікавить, які я приймаю таблетки. От. Ну і деколи вугілля активоване приймаю як абсорбент, щоб допомогти кишківнику в перистатиці, коли є якась діарея або тому подібні штуки. Надіюся, відповім на ваше запитання максимально детально, Ірина. Ось. Десь такі штуки. Такі штуки. Давайте ще щось для вас знайду цікавеньке. Що у нас ще є таке, що для себе виписав? А, на рахунок дистильованої води. Пішов був тренд, там всі дистилюють, заряджають воду. І послухавши Поля Брега, я думаю, блін, оце я дурак, оце я просто нерозумна людина. Як я ще досі не почав дистильовувати воду? Стільки хімічних там всяких штук в воді. Тобто там, якщо послухати Поля Брега, то взагалі треба дихати повітря і їсти каву. Ну, в принципі, так. Нещодавно дивився розвіювання його міфів, тобто багато людей, які були його прихильниками, піднімали теми, дивились, хто він, що він, які в нього були заслуги, кого він лікував, тобто він не був медиком, він не був лікарем. Просто те, що він говорив, що він є доктор, це були обмани. І я собі тоді почав думати, блін, оце треба прощупати максимально детально, тому що він говорив дуже сильно про дистилят. Це дистильована вода, яка не має жодних мікро-макроелементів. Давайте так. pH води, яку ми з вами п'ємо, pH – це своєрідна кислотність і лужність середовища. Тобто вода з крану по нормах, вона має мати 5-6 pH, тобто вона є питєва. От, що є залужне? Наприклад, дистильована вода може бути залужним там, до 9, може бути до 11. Це вже перевищення норми залужності, по-перше. Ось, те, що дуже добре, іде дуже погано, тобто все є в міру, так? І, наприклад, коли ми п'ємо з вами воду закислену, так, яка має там 2-3, тобто це вже кислота, яка може нам теж нашкодити. За нас турбується наша держава, крайня у нас є вода. Звісно, там є деколи метали, важкі, неважкі метали, так? Але наш організм для цього адаптований. Тобто, якщо, наприклад, наша взагалі, каже імунна система, один чувак, каже, це армія дебілів, каже, які готові всіх завалити, хто прийде. Я собі так смію, знаєте, в нашому організмі є купа людей, шибайголов, які хочуть когось завалити, а ми їм цього не даємо робити, будемо пити дистилят. Ну і такими жартами, але дійшов до того, що якщо все-таки споживати воду, максимально очистка, зарядка, лужність води, тобто це не є дуже важливо. Організм сам знає, коли зробити лужне середовище, коли кисле. Знаєте, коли у нас дуже кисле середовище? Коли ми набухаємось, у нас болить голова, ми блюємо, тобто оце дуже кисле середовище, уявіть собі. Якщо ви жили в такому стані постійно, можливо, вам в цей момент було б потрібно брати і піднімати лужність води. Тобто пити дистилят.
Це не смертельно його пити, там, розумієте. Але він навіть не допоможе, коли буде закисленість при алкоголізмі, тому що це закисленість організму на фоні руйнування ферментів, на тому фоні, що у вас в організмі просто все горить. Етиловий спирт, етанол займає ваші клітини, і організму треба вивести це лайно. Бо це є яд. Ось так, і тут ніякий дослід вам не допоможе. Ще, можливо, маєте якісь запитання? Давайте так, хто зараз в чаті є, якщо у вас є якесь негайне запитання, ви його пишіть, я в першу чергу відповім на те, що буде в чаті. Для мене це дуже цінно, тому що ті, хто приходять, вони заслуговують. Ті, хто приділяє час, увагу, вони заслуговують на отримати відповідь максимально оперативно. Давайте, всі зараз, що запитання будуть, я на них буду відповідати. Чекатиму. Можливо, ви зіткнулися з якоюсь ситуацією того тижня. Можливо, у вас не сходить там жир з пупка. Можливо, у вас не сходить жир з сідниць. Можливо, ви не знаєте, чи тренуватися у ці дні, чи не тренуватися. Тому що в клубі сексуальних тіл, як і є жінки, так і є чоловіки. Ось. І слава Богу, досвід, практика дозволяє мені якось вам обґрунтувати, так? Більш глибше. Ох. Дякую за сердечко, чемпіони, до речі, чути мене добре, так? Дякую за сердечко ваші. Ну що, поки ви пишете, я ще з вами поділюся одним фактом цікавим. А, прикольна штука. Знаєте, пити багато води чи ні? Жир живота зігнати. Ну, ви знаєте, що цей жир, адіпоцитний жир, якщо ви є космаська, а, ось жінка, так? Ну, дивіться, жир живота, він сходить найважче, особливо зона пупка. Учасники клубу сексуальних тіл мені завжди насилають заміри, що середи вище та нижче пупка. Ми контролюємо талію. Не так звертайте увагу на вагу, дивіться на сантиметри, які сходять саме з талії. Для жінок, знаєте, мене деколи запитують, а Ростику, а чому ми не насилаємо заміри бедер? Та, я кажу, ну бо жінкам там найлегше схуднути, тобто там найбільше жиру формується, якщо при фоні гормональному тестостерону хорошому, так, жінок формується найбільше жиру саме в бедровій зоні. Тобто це нормально. І міряти там, знаєте, це хіба що, як то кажуть, дитині дати цукерку. Вона порадіє, та, і це круто. Але для мене важливо дивитися на зону, яка важче дає жир. Оце якраз зона живота, там, де в жінок найбільша концентрація. Там, коли сходять сантиметри, я дуже радію. Мені не дуже подобається інколи пояснювати кожному. Так, багато жінок, які були раніше в тренерів, які приходять в клуб сексуальних тіл, вони, значить, звикли бедра замірювати. Я думаю, що цього робити не варто. Замірюйте собі талію вище нижче пупка і слідкуйте за спаленням жиру там. Роби ефіри без заставок. Подивимось. Мені подобаються заставки, тому сумніваюся. Так. Що ще? А, по воді. Дивіться, якщо ми вип'ємо дуже багато води, ми змінимо кислотні шлунки, і в нас почнеться погане травлення, чемпіони. Ну, будь ласка. Ну, не вірте в ці міфи, тому що, дивіться, є дослідження чіткі, які можете поглянути. Брали декілька людей, вимірювали їхній pH, те, що я писав раніше в пості. 1,6, так? Візьмемо так, pH 1,6 шлункового соку. Давали випити 300 мл води. Піднімалось максимально там 1,7. 300 мл води, щоб ви розуміли, це досить таки великий стакан. Уявіть собі, який в нас шлунок. Якщо випити літр, ви, можливо, там піднімете ще на один pH. Але ж нічого не зміниться, лужність не зміниться, тому що шлунок відчує, тобто є, значить, дисбаланс, і у вас почнеться нова кислота приходити. Тобто все врегулюється вашим організмом. І те, що ви п'єте, воно і так стікає по стінках шлунку, чемпіони. П'єте воду, п'єте компот, там, п'єте ще якісь інші штуки. Другий фон, якщо ви будете вживати, наприклад, солодкий компот під час харчування, ви автоматично піднімаєте інсулін. Імовірність того, якщо у вас в той момент заповнений глікоген, якщо у вас маленька активність, велика кількість цукру в крові, тоді є ймовірність, що у вас забезпечиться процес, який називається ліпогенез, і ви будете жирніти. Розумієте?
Аліса в країні чудес. Я не розумію, це в нас прикол, чи це в нас, типу, повипендрюватись, я не розумію. Я змушений вас заблокувати, чемпіон. Якщо мені подобається щось, ви не дивіться ці ефіри. Є, чоловік заблокований. Я думаю, зробити справедливо. Знаєте, коли людині не подобається, треба допомогти це не робити правильно. Що вам розказати таке цікаве? На рахунок голодування, те, що мені задавав питання чоловік в Ютубі, зрозумійте правильно. Голодування – це призначається дієтологом при певному відхиленні вашого організму. Блін, не потрібно себе заставляти робити якісь штуки, які прописуються людям, яких є безвихідна ситуація. Тому голодування ви, якщо будете вводити, перше, проконсультуйтесь з дієтологом, і це має бути сертифікований лікар, а не просто дієтолог, який себе назвав дієтологом. Чому, якщо випить нога води, не хочеться їсти? Я не знаю, чому у вас немає апетиту після великої кількості води. Вашому організму, коли ви випиваєте велику кількість, все-таки відносно. Для мене, наприклад, велика кількість води – це 2 літри. І коли вип'ю 2 літри, я все рівно через там, хвилин 15-20 буду відчувати. По-перше, що хочу в туалет, по-друге, що хочу їсти. Я не знаю, як ви не відчуваєте того. Максимальний обман можна зробити тоді, коли ви п'єте каву. Чому після кави ми не хочемо їсти, якби? Є така штука, знову ж, ми в організмі маємо аденозін-трифосфат, тобто одиниця обміну енергії, правильно? Правильно. І є аденозін, тобто трифосфат відвалюється, те, що я розповідав на початку трансляції. Аденозін прикріпляється як нейромедіатор і фіксує, каже, нас мало АТФ, мало енергії. Організм каже, блін, треба забезпечити. І починає забезпечувати енергію, правильно? Правильно. Але якщо ви п'єте каву, кофеїн блокує ці рецептори. І аденозин не може до них причепитися. І виходить так, що ви якби постійно в драйві такі, вау, купа енергії, все класно, бомба. І через півгодини-годину, коли знову ж таки кофеїн відчіпляється, аденозину не збралось дуже багато, тому що ви обманювали свій організм, і вас пробиває на депресію, на якийсь стан такий незрозумілий, ви виснажені, потім через деякий час взагалі піднімається дикий голод після кави, так? І ви не розумієте, за рахунок чого, і цей голод може тривати, ви поїли, він може знову відновлюватись. Тобто організм врегульовує ситуацію, яку ви зробили. Наприклад, я п'ю каву, і після неї я можу нічого не їсти, піти спати, але зранку я стану, у мене все буде бурхтіти, тобто я буду дуже хотіти сильно їсти, правильно? Мені достатньо просто зробити так, випити каву і з'їсти перекус, який в мене прописаний з моєї ж програмою нутриціології. По моєму ж принципу, по ситуації на сьогоднішній день. Тому я зразу собі навіть ще не буду хотіти їсти, я змушений буду зробити це, тому що я знаю, як кофеїн діє на наш організм. П'ю без цукру і п'ю без молока. Десь так. Чемпіони, я всім дякую за трансляцію, всім, хто прийшов. Поставте сердечко, будь ласка, чи почерпнули для себе щось цінне. Для мене дуже-дуже-дуже цікаво, чи ви почерпали щось, чи ні, бо знаєте самі. Якщо ви почерпнули щось, я буду задоволений, мені буде, знаєте, аж на серці легше. Скажіть, будь ласка, поставте сердечко, понатискайте, якщо вам сподобалось, а я за той час подивлюся ще. Включила музику прикольну, таку релакс. Відповідь на запитання, солодощів я їм не контрольовано. Може бути, що я їм за один день почерпнуло 2000 кілокалорій солодощів. Понатискайте сердечко, чемпіони, якщо вам сподобалось, якщо ви почерпнули для себе щось цінне, якщо готові активовувати своє життя. Дякую, Ірино, дякую всім, дякую за сердечка. Па-па. Гарного вечора, чемпіони, не забувайте спати.